Уже більше 65 років в Мукачеві працює обласна дитяча лікарня. За цей час медичний заклад зазнав чимало змін та реформ. На сьогодні у лікарні функціонує 14 стаціонарних відділень. Є поліклінічне відділення, приймальне відділення, крім цього, і реабілітаційний центр для дітей з ураженнями центральної нервової системи. Ми маємо 447 ліжок, це лікарня обласна для лікування дітей різного профілю з усіх районів області. Є два відділення анестезіо-інтенсивної терапії, одне відділення на 12 ліжок для дітей новонароджених, інше відділення від 1 місяця до 18 років – 6-ліжкове. Щороку в поліклінічне відділення по допомогу до лікарів звертається більше 160 тисяч дітей. Стаціонарно у медичному закладі лікується більше 13 тисяч. Звичайно, є перегрузки, є більша нагрузка на лікарів, тому що більшість все-таки йде в дитячу поліклініку з районної області. Це є теж проблема, тому що їх в кінці кінців треба буде вирішувати, щоб рівень надання допомоги дитячому населенню і в районах краще покращувався, щоб могли люди там безпосередньо йти і тут більше вже всього консультуватися в обласній дитячій лікарні. Ну, є такий нюанс, що місто Мукачево і Мукачевський район фактично діточок не лікує. Лікуємо ми. Це досить вигідна ситуація, тому що стаціонар обласної дитячої лікарні надає більш кваліфіковану допомогу, чим в районах області. За роки своєї роботи лікарня розвивалась і вдосконалювалась. За словами головного лікаря, зараз медичний заклад оснащений обладнанням, приладдям та інструментарієм, що дозволяє на високому рівні проводити обстеження і лікувати дітей області. Ми отримали 3 швидкі допомоги, 2 з яких реанімобілі на дизельному паливі, з котрими ми можемо возити діточок і по області, і в Київ транспортувати. Це велика допомога. 4 наркозно-дихальні апарати в операційних ми забезпечили сучасним обладнанням, дуже хороші апарати, і ряд інших там комп'ютерів і тому подібне. Придбали тепер завдяки Голландії в торакопульмонологічне відділення, завідуючий Серденко, сучасний фібробронхоскоп. Сприяють у фінансуванні лікарні не лише депутати, а й благодійники. За останні роки за кошти меценатів вдалося і закупити нове обладнання, і провести ремонтні роботи. Ми за останні більше як 10 років мали вже можливість навчати наших лікарів в Угорщині, в Америці. І тепер проходять навчання один лікар в Америці, стажування. Тепер вернулася із Будапешта наша лікар, завідуюча очними хворобами. Ми будемо впроваджувати операції при мікрохірургії ока, щоб ми не посилали таких діточок в Київ, Одесу. Минулого року в лікарні провели ремонтні роботи та замінили опалення у поліклініці з північної сторони. Однак це лише невелика частина того, що потрібно ще зробити. Ще є друга половина, яку би нам хотілося зробити. Є проблеми з тим, що треба покрівлі міняти на поліклініці, в інфекційному відділенні, в пральні. Треба упорядковувати територію, щоб вона була більш ухожена, красивіша, фасади, будівлі, ремонти і так далі. Значить, є потреба ще в деяких апаратах, котрі нам потребуємо. Звичайно, потреба в медичному високоякісному обладнанні завжди актуальна, адже медицина рухається вперед, і чим новіші технології, тим більше можливостей у лікуванні і наданні допомоги дітям. Ця ситуація, котра є у нас, нас не задовільняє і людей не задовільняє, тому що є очереді, є недостатньо ліків, є недостатні умови перебування для матері і дитини, нам би хотілося того всього краще. Ну, ми знаємо, що ситуація економічно важка. Зараз у лікарні працює 5 заслужених лікарів України, 5 кандидатів медичних наук. Більшість лікарів мають вищу категорію. Закладу є чим гордитися, однак багато що ще потрібно зробити. Тому тут щиро сподіваються як на підтримку з боку держави, так і на благодійників та волонтерів. Адже від цього залежить здоров'я наших дітей.